Рахункова палата України перейматиме досвід Арабських Еміратів у боротьбі з корупцією при проведенні фінансового аудиту. Українська сторона підписала меморандум про співпрацю із Державною аудиторською інституцією Об'єднаних Арабських Еміратів, що об'єднує аудиторські офіси 200 країн світу. Повідомив голова Рахункової палати Валерій Пацкан у Верховній Раді. Співпраця стосуватиметься й проведення IT-аудитів за допомогою електронних ресурсів. Вищий аудиторський офіс Арабських Еміратів – один із найбільш прогресивних і розвинених у світі. Відомий активним застосуванням передових технологій і успішною протидією корупції. Голова Верховної Ради Андрій Парубій під час зустрічі з делегацією цієї арабської інституції повідомив, що рік тому Україна повністю оновила склад Рахункової палати. За 2018 рік аудитори знайшли порушень на 17 мільярдів гривень. Фахівці провели аудит майже 600 державних підприємств. Ми дуже впорядкували весь бюджетний процес в використанні публічних фінансів, і фактично будь-який крок в Україні, який стосується аудиту публічних фінансів, відбувається за участю Рахункової палати. Дуже важливо, щоб Рахункова палата здобувала міжнародний досвід проведення аудиту. Цей досвід вони могли використовувати і в Україні, і тому співпраця Рахункової палати з вашою організацією є для України дуже символічною. Згідно наших опитувань, 79% громадян України саме основною проблемою в Україні це становить корупція. Ми домовились, що наші фахівці будуть переймати досвід в Об'єднаних Арабських Еміратах в частині аудиту, в частині боротьби з корупцією. Комітет у закордонних справах – найефективніший у парламенті. Такого висновку дійшов Комітет виборців України, який проаналізував продуктивність роботи Верховної Ради 8-го скликання. Серед критеріїв оцінювання – відсоток ухвалених законів та ті документи, що були винесені на розгляд народним депутатам. Так, Комітет у закордонних справах провів 151 засідання, під час яких розглянуто понад 1000 питань та опрацьовано 222 проекти законів і постанов. Серед основних пріоритетів у роботі комітету, зокрема, розвиток дипломатичної служби. Було створено 95 міжпарламентських зв'язків з парламентарями іноземних держав. Здійснено 7 візитів до політиків за кордоном, зокрема, до Грузії, Угорщини, Нідерландів, Ізраїлю та США. Також Комітет виборців відмітив високу ефективність у Комітеті з питань євроінтеграції та Комітету з питань культури і духовності. А от аутсайдерами рейтингу стали Комітет з питань правової політики та правосуддя та Комітет з питань регламенту. Питання місцевого значення під пильним оком громадськості. Народні депутати планують узаконити форми місцевої демократії, тобто надати українцям можливість впливати на громади не тільки під час виборів шляхом голосування, а й протягом всього часу. Законопроект комплексно врегульовує всі питання, які стосуються загальних зборів громадян за місцем проживання, громадських слухань та електронних петицій. Порядок організації та проведення заходів має визначатись статутом тергромади. Нині не в усіх друкованих правилах відповідні форми прямого волевиявлення належним чином регламентовані. Вони ж стануть обов'язковими. Адже, згідно з статистикою, такі документи мають лише третина громад. Тим часом рішення та пропозиції зборів громадян матимуть юридичну силу. Хочуть автори ініціативи і відмінити реєстрацію статусів територіальних громад. Власне, оцей механізм, який до сьогоднішнього дня діє, він дуже стримує громади у розробці власних статутів. Тому що оці бюрократичні проволочки і на рівному місці зауваження, які стають підставою для відхилення законопроекту, вони демотивували місцеве самоврядування від прийняття своїх статутів. Тобто ми це забираємо і даємо більшу волю місцевому самоврядуванню. Якщо ж там статут буде не відповідати закону, то тоді будуть всі можливості звернутися в суд і його скасувати.